Доброго дня! Мене звати Яна Кінах, я адвокат. Розповідатиму вам про нове та цікаве в українському законодавстві. Сьогодні поговоримо про сплату податків за здачу в оренду свого майна. Обов'язок сплати податків за власне житло, яке здається в оренду, регулюється Податковим кодексом України. Причому такий обов'язок покладається незалежно, чи це фізична особа-підприємець, чи це просто фізична особа. В такому випадку кожна фізична особа повинна в кінці року подати відповідну декларацію про майновий стан і доходи, і де серед іншого вказати дохід, який отриманий від здачі в оренду власного житла. При укладенні договору оренди нерухомого майна, незалежно чи це комерційна нерухомість, чи це житлове будівництво, наприклад, має бути, звичайно, укладений письмовий договір. Причому закон не передбачає обов'язку для фізичних осіб укладати такий договір нотаріально. Він може бути укладений в простій письмовій формі, але містити основні умови, зокрема строк, предмет договору відповідно, ну і ціну, за яку таке майно здається в оренду. Податковий кодекс України не визначає обов'язку отримувати такі платежі на рахунок. Це може бути і кошти, які отримані в готівковій сумі. Однак вони мають бути чітко зазначені в договорі. На даний час Державна податкова служба не має єдиного реєстра, де міститься, наприклад, там житло, яке орендується, або де реєструються такі договори. Однак це такі договори часто досить легко перевірити, оскільки є, наприклад, сусіди, які повідомляють там в податкову або в іншій інспекції про те, що квартира здається в оренду, або десь, можливо, при перевірках певних встановлюється, що живуть орендарі на квартирі. А тому, з часом вже буде більш детально податкова слідкувати, і все йде до того, що такі договори мусять бути офіційно обов'язково зареєстровані в податковій службі. На даний момент обов'язок сплачувати податки є стандартним для фізичних осіб, тобто 18% податок на доходи фізичної особи і 1,5% військовий збір. Крім того, за несвоєчасну сплату такого податку фізичні особи несуть ризик сплати штрафних санкцій. Зокрема, це 10% від суми несплаченого податкового зобов'язання при запізненні із платежем на 30 календарних днів включно і 20%, якщо строк несплати, неподання відповідної звітності перевищив 30 днів. Окрім того, якщо ви користуєтеся послугами рієлторів, брокерів або інших посередників, або ж організацій посередницьких, які надають послуги зі здачі майна, то слід пам'ятати про те, що такі організації або ж фізичні особи, які працюють, зобов'язані повідомляти про кожен договір оренди, який був за їхнім посередництвом заключений в Державну податкову службу. Тобто той моніторинг мусить бути і він відображається в податковій службі. При здачі в оренду власного житла або комерційних приміщень за кожен рік фізична особа повинна подати декларацію про майновий стан і доходи, де чітко зазначається дохід від здачі в оренду житла або інших нежитлових приміщень. В такій декларації вказується розмір доходу і загальний розмір бази оподаткування, тобто та сума податку, яка повинна бути сплачена в державний бюджет. Не забувайте про те, що в кінці року кожна фізична особа повинна подати декларацію про майновий стан та доходи, де вказати усі види доходів, які підлягають до оподаткування. Сподіваюсь, мої поради стали для вас дієвими та корисними. До зустрічі у вікенді на 12-му каналі.